Вітаю, вітання. 20:30 в ефірі Суспільного новини. Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Тендер на будівництво централізованої диспетчерської швидкої допомоги оголошено у Черкасах. Що зміниться у роботі медиків? Викликів багато. Обслуговуємо всі. Назад до держбюджету. Чому жителі Кам'янської об'єднаної територіальної громади мають повернути 1 200 000 гривень, спрямованих на утеплення опорної школи та закупівлю шкільного автобуса? Щоденно приходять десятки батьків із вимогою, тому що ми створили опорний заклад про підвезення дітей до опорного закладу. Але такої змоги ми не маємо. Перегони на саморобних тачках пройшли на замковому узвозі у Черкасах. Як усе відбувалося? Підки зі сміли спускаються вниз, вириваються вниз. Тендер на будівництво централізованої диспетчерської швидкої допомоги оголошено у Черкасах. Очікувана вартість робіт – 57 мільйонів. Про це Суспільному повідомив Ігор Фесун, керівник обласного центру екстреної медичної допомоги. Із його слів, установа обслуговуватиме 5 станцій швидкої допомоги та прийматиме виклики по області. Це допоможе скоротити час приїзду бригади. Нині Черкаси – єдиний обласний центр в Україні, де немає централізованої диспетчерської. Більше Тетяна Недбайла розкаже. Швидка Черкаса 24. Говоріть, я вас слухаю. Що трапилось? Свідомість не втрачав? Втрата свідомості, анафілактичний шок чи гіпертонічний криз. Із такими скаргами найчастіше люди викликають швидку у Черкасах, розповідає Тетяна Ніколаєва. Жінка працює диспетчером в Черкаській станції швидкої допомоги. Ручно працювати хотілося б краще. Викликів багато, обслуговуємо всі. За добу десь викликів 200. Тетяна приймає виклик, записує дані та передає інформацію по рації до бригади. Каже, сподівається, що будівництво нової диспетчерської змінить таку схему обслуговування. Швидше приймати виклики, швидше відправляти бригади до пацієнтів. Доїзд буде максимально зменшений. Навчання медиків для роботи в новій диспетчерській планують розпочати вже в жовтні, розповідає Ірина Попова, інструктор навчально-тренувального відділу. Для цього в обласному центрі екстреної меддопомоги та медицини катастроф облаштували комп'ютерний клас. Ще навчання у нас не відбувалося, ми чекаємо тендеру, коли оприділиться, яка буде програма, щоб вже з нею проводити навчання диспетчерів для майбутньої роботи. Ірина бачила, як облаштували централізовані диспетчерські в Полтаві, Запоріжжі, Кропивницькому, Одесі та Білій Церкві. З таким обладнанням у нас розмова буде записуватися на комп'ютер. Якщо щось диспетчер не дочує, він може переслухати. По-друге, автоматично буде висвітлюватись номер телефону, що дасть змогу нам повторно зв'язатися з пацієнтами. По-третє, якщо виклик екстрений, ми вже зможемо передати даний виклик бригаді на планшет або на смартфон, і вона вже знатиме, що її виклик. Навіть той час, коли виклик ще приймається, бригада вже може почати рух. За такою системою працює централізована диспетчерська в сусідньому Кропивницькому. Її відкрили в березні 2019-го. У центрі водночас чергують шестеро диспетчерів. Коли телефонують на лінію 103, я приймаю, записую виклик, вирішуємо, який діагноз, і записуємо повністю виклик. Розпитуємо пацієнта. Ну, ось це зараз, наприклад. Центр екстреної медичної допомоги, слухаю вас. Доброго дня. Що у вас трапилося? Скажіть, будь ласка. Так, зараз запишемо виклик. Скажіть мені, будь ласка, вулицю Експериментальний 8, квартира 2. Департамент містобудування, архітектури, будівництва та житлово-комунального господарства облдержадміністрації тричі оголошував та скасовував тендер на будівництво диспетчерської. Про це Суспільному повідомив Ігор Фесун, керівник обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Пояснює, чому не вдалося провести останній. Причина була більш ніж доречна, тому що компанії, які приймали участь в тендері, почали демпінгувати дуже сильно, і ціна була знижена на 30%. Це нереально побудувати такий заклад за такі кошти. Поки новий тендер триває, вирішили облаштувати тимчасову диспетчерську. Центр розташують у приміщенні за адресою Корольова, 15. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Мільйон 200 тисяч гривень просить повернути назад до держбюджету Державна казначейська служба України Кам'янську об'єднану територіальну громаду за дорученням Міністерства фінансів України. Про це Суспільному повідомив міський голова Кам'янки Володимир Тірон. Каже, гроші громада отримала наприкінці серпня, початку вересня. Їх планували витратити на утеплення опорної школи та закупівлю шкільного автобуса. Чи є законодавчі підстави для повернення грошей із місцевого бюджету у державний, з'ясовувала Наталя Кулик. Зверніть увагу на цей автобус. Потрібно гуму міняти, потрібно замінювати обладнання, потрібно взагалі його, цей автобус тільки на списання, він не для перевезення дітей, а ми таким автобусом змушені доставляти дітей до місця їхнього навчання. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Кам'янської міської ради Анатолій Могилко показує шкільний автобус. Ним щодня мають перевозити понад 300 дітей із сусідніх сіл та мікрорайонів. Ми маємо один автобус 1978 року, який є службовий, і один шкільний автобус, який має 2006 року випуску. До мене щоденно приходять десятки батьків із вимогою, тому що ми створили опорний заклад про підвезення дітей до опорного закладу. Але такої змоги ми не маємо. Змушені прокидатися вдосвіта, аби встигнути на автобус, розповідають учениці 11 класу Інна Глущенко та Лілія Чаус. Привозять із села Тимошівка. Умови трошки зручні, мало посадочних місць. З цієї школи около 12 душ, а то з другої і ліцею. Пів восьмого я сідаю на автобус і їду до першої школи. Тиснява є, бо багато дітей стоять, не вистачає місць. Представниця батьківського комітету Марина Касян розповідає, нині автобусом підвозять дітей, які живуть за межами 3-кілометрової зони. Є дітки невеликі, але меншої, на меншу відстань мусять ходити пішки, тому що один автобус не міщається. А крім того, дітки, які залишаються у філії, вони хочуть так само після обіду приїхати на гуртки. Відділ освіти з радістю забезпечує їм це підвезення в другій половині дня, але автобуса не вистачає. На придбання нового автобуса наприкінці серпня громада отримала 1 мільйон гривень, розповідає міський голова Кам'янки Володимир Тірон. І додає, на початку вересня отримали листа від казначейської служби з вимогою добровільно відмовитися від цих грошей. Вони направили листа нам про те, що треба зробити те, щоб відправити їх назад. По-перше, пройшла сесія. Ми затвердили, ми зраділи, що нарешті ми батькам не брешемо. Буде в нас автобус, бо сьогодні вони довозять, як можуть, так і довозять цих діток. І була ця можливість така, яку нас хочуть позбавити. Я так думаю, що це якийсь іде, скажімо, недовіра до органів місцевого самоврядування. Але ми на місцях знаємо краще, як ці кошти використовувати, які нагальніші проблеми і як ми повинні саме, щоб задовольнити жителів нашої громади. Експерт із бюджетних питань громадської організації Асоціація міст України Олександр Шокот розповів Суспільному, такими діями Міністерство фінансів та його структури порушують чинне законодавство. Відповідно до бюджетного кодексу, міжбюджетні трансферти вони є безоплатні і безповоротні, тому це є вже порушення діючого законодавства. Також громади вже позаключали угоди із підрядниками, проводять процедури закупівлі. Ці кошти мають цільове призначення, говорить радник з питань місцевих фінансів Черкаського центру розвитку місцевого самоврядування Микола Гулько. Пояснює, гроші вже розподілені відповідно до бюджетного законодавства. І направити їх на щось інше ні місцеві органи влади, ні держава не мають права. Вимагати повернення коштів вони не мають права, тому вони і просять, щоб за згоди місцевого фінансового органу. Тобто, якщо не буде згоди, тому платежі вони забрати не можуть. Я не раджу такого робити, щоб за згодою, тому що вже тоді не буде ніяких підстав в органах місцевого самоврядування відстаювати свої кошти. Гроші з нинішнього бюджету, які дали на розвиток громад, не забиратимуть, сказала міністр фінансів Оксана Маркарова під час вчорашнього брифінгу. Натомість перевірять, на що їх витрачають. Бюджетний комітет, комісії нові, які сформувались, переглянуть ряд об'єктів і після цього перегляду, який має бути завершений от на цьому тижні,
ті об'єкти, які стосуються садочків, утеплень, підготовки до зими і так далі, абсолютно всі будуть профінансовані. Там питання не в невистачанні грошей, там питання в тому, що навіть раніше виділені кошти ще досі не використані. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. З 1 жовтня на Черкащині стартує осінній призов. Завершиться він 30 грудня. Про це журналістам Суспільного повідомив обласний військовий комісар Євгеній Курбет. З його слів, на строкову військову службу з області залучать 452 призовники. 1000 осіб планують набрати на службу за контрактом. Наші призовники будуть проходити службу в Збройних силах України. 321 чоловік. Національній гвардії – 150, Державна прикордонна служба – 43 і в інших військових формуваннях буде проходити службу, це Державна спеціальна служба транспорту, 28 чоловік. Кількість дещо зменшена в порівнянні з весняним призовом. Завдання розподілено рівномірно між районами. В аварійно-рятувальних підрозділах Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють піротехніки та водолази. Про це повідомив Суспільному речник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій області Костянтин Проценко. До Дня рятівника, який відзначається 17 вересня, рятувальники розповіли нашим кореспондентам, що вважають найтяжчим у роботі. Команда водолазів-рятувальників спускає на воду човен. Сергій Горобець розповідає, протягом року обстежують акваторію Дніпра регулярно. Наше відділення займається перевіркою місць для масових відпочинку людей. Ми перевіряємо пляжі, дитячі табори, акваторію на наявність битого скла, пеньків, які йдуть по течії і за зимово-весінній період. Оце ми перевіряємо. Сергій Горобець працює водолазом 10 років. Говорить, для такої професії цього замало. Раніше був старшим пожежним. Судьба так склалася, захотілося якоїсь ейфорії, захотілося якихось приключень. І тому перейшов водолазом. Хоча водолазна служба, як то кажуть, і опасна, і трудна. І на перший взгляд, як будто не видна. Працювати, додає Сергій Горобець, складно будь-яку пору року. Та найскладніше, каже, взимку. Взимку у нас ми патрулюємо на повітряній подушці Пегас. Рибаки. У нас місто Черкаси знаходиться коло води, і всі, хто не на роботі, всі пнуться половити рибу. Одне діло, коли вони ловлять рибу, коли метр товщина льоду, а коли вже тільки-тільки перволодка, воно ще не встаткувалося, ще не наріс той лід, що витримає людину, і всі пнуться. Бувають ситуації, як взимку, що достаємо рибачків. Про складнощі професії водолаза-рятівника розповідає начальник відділення водолазних робіт Андрій Власенко. Так виходить, що взимку ми допомагаємо, а влітку вже по факту, як кажуть, сидиш і чекаєш. Не самі кращі дні – це святкові. Там. Пасха, 9 травня. Коли люди на берег, то нам легше ждати. У команді черкаських водолазів-рятувальників 5 осіб. Усі найскладнішою частиною роботи називають пошук та витягування із води потопельників. Для цього, кажуть, потрібно бути не лише сміливим, але й емоційно стійким. Важко. У будь-якому випадку воно важко, яку б людину ти не доставав, чи це є літня людина. Саме погано, коли ти достаєш дитину. А на цих кадрах ви бачите, як піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкоджують боєприпас. Зі слів начальника групи піротехнічних робіт Черкаської області Ігоря Наумова, їх у групі 11 осіб. Залучаємося ми в основному по виявленню, знешкодження та знищення боєприпасів часів Першої та Другої світової війни, а також сучасних боєприпасів. За цей рік у них було 143 виїзди, додає Ігор Наумов. Крім знешкодження боєприпасів, піротехніки перевіряють будівлі, коли надходять повідомлення про замінування. Також піротехнічна група їздила в зону проведення операції Об'єднаних сил, розповідає водій-сапер Олег Ярмоленко. Наша група залучалась десь біля року. Ми працювали заздалегідь там розмінування місцевості і
така в нас була там задача поставлена, газова труба, прокладка газової труби, це ми, ну, щоб газовщики працювали, там ми розмінували територію. На території аварійно-рятувального загону є музейна експозиція, яку відкрили у 2017 році. Тут зібрані снаряди, міни, набої, авіаційні бомби, гранати, розповідає сапер Сергій Тетерещенко. Для, як для дітей, так і для дорослих, також до нас приїжджають і військові. Ми їм розповідаємо, що це, що не можна, особливо дітям розповідаємо, що не можна чіпати, що потрібно робити в разі знаходження вибухонебезпечного предмета, якому потрібно телефонувати. Сергій Тетерещенко додає, попри постійний ризик власним життям, свою роботу дуже любить. В роботі складність те, що, ну, саме тяжке, що потрібно робити, то це потрібно викопати, перенести все, це потрібно зробити дуже обережно, щоб ніде нічого не повредити. Юлія Норовкова, Наталія Кулик, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. 18 саморобних автомобілів взяли участь у змаганнях «Крутий спуск». Перегони відбулися вчора на замковому узвозі в Черкасах. Згідно умов конкурсу, необхідно було самостійно створити машину, подолати перешкоди на трасі та дістатися фінішу. Як усе відбувалось, розкаже Тетяна Недбайло. Складається в нас з двох контейнерів, великого і меншого. Ну, а ходова частина – це вже просто як доповнення. Свою машину готує до перегонів команда Черкаської служби чистоти. Це підприємство відповідає за вивіз сміття у місті. Комунальники зробили авто за півтора місяця, розповідає черкасець Євгеній Відько. Трошки нас спутали, звісно, з условиями, тому що вона повинна була бути до 100 кілограм. О, ну, ми її в 100 кілограмів вписалися. А так, як бачимо, в цьому году вже там поприїжджали більше 100 кілограм машинки. Ми нічого, на сінщого зробимо краще. Настрій добрий, надіємося на перемогу. Свою тачку для крутого спуску виготовили рятувальники Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області. Змагатися вони будуть на пожежному автомобілі. Зі слів прапорщика Сергія Шевченка, авто важить 250 кілограмів. Времені у нас було небагато, працювали около 3 днів. От. Що змогли, то зробили усіми силами, які в нас були. Перший раз беремо участь. Сподіваємося виграти, звісно. А відчуття, які відчуття? Чуть-чуть переживаємо, а так все нормально. Команда «Безславні поки» для участі в змаганнях змоделювала танк. Початковий проект у нас був зовсім інший, у нас була ванна, але ми побачили репортаж, там є наші конкуренти, скажімо так, вони зробили це першими, ми як дізналися, ми за 2 доби поміняли проект. Ну і маємо, що маємо. Долучилися до перегонів, каже черкащанин Олександр Євтушевський, із благодійною метою. Команда збирає кошти на лікування свого друга. Ми хочемо допомогти нашому другу Сергію, він зараз знаходиться в Мінську, йому поставили шунт. В загальному в нього дуже рідкісне захворювання. Йому потрібно 135 тисяч доларів, євро, щоб пересадити печінку. Ми зараз спробуємо в такий спосіб допомогти якось його родині, залучити людей, щоб люди, хто може, чим допоміг фінансово. Якщо не можуть, хоча б подумками побажали йому здоров'я і швидкого дуже. Перед змаганням охочі могли протестувати автомобілі. Подобається, що вона красний цвіт пофарбана. Перегони відбувалися на замковому узвозі біля долини Троянд. Машини їхали по трасі, оминаючи перешкоди. Тільки зі Сміли спускається вниз, вирівають за ним. Мафа на колесах, воу! Траса бомба. Взагалі вважали, швидкість буде більше, но їхали якраз в оптимальній швидкості. Все сподобалось, дуже класно. Анастасія Ніколайчук приїхала до Черкас із Вінниці подивитися на саморобні тачки. Тому що у нас в місті такої події немає, і мені було цікаво подивитися, як це проходить у Черкасах такого плану. Так, сподобалася автівка від команди «Щопшина» і від «Суспільного мовлення». Перегони «Крутий спуск» відбулися втретє в Черкасах. Переможців цьогоріч визначали глядачі, розповідає організатор змагань Андрій Яроменко. По периметру траси розвішані QR-коди, за якими можна перейти за посиланням та проголосувати за переможця. Головне завдання тачок саморобних – це звернути на себе увагу глядачів. Переможцями крутого спуску стала команда «Мамкині інженери». Вони сконструювали машинку з картону. Наймолодшою учасницею перегонів стала 6-річна Тетяна Яроменко. Найважче – це їхати швидко. Це найважче було. Я
так старалася, медленно їхала, всі навколо. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому все. Більше новин ви можете переглянути на сайті Суспільного та Фейсбук-сторінці. Я бажаю вам хорошого вечора та гарних новин.